Мар'юполька Майя Онищук не вперше долучається до благочинних акцій зі збору коштів нашим воякам. Раніше грала для поранених, які перебувають на лікуванні у військовому госпіталі, старокостянтинівських авіаторів і не тільки. Сьогодні знову зі скрипкою на сцені підтримує тих, хто боронить українську незалежність. Каже, залишатись осторонь просто не може і мріє про те, що незабаром виступатиме на концерті на честь нашої перемоги. Вважаю, що такі акції потрібні для того, щоб наші бійці, я гадаю, що вони будуть бачити і нашу підтримку, і будуть розуміти, що вони не даремно там відстоюють нашу волю, нашу свободу. Хочу їм всім побажати терпіння, здоров'я і, як я вже казала, що слідуючий концерт був святковий, що всі хлопці, кожен з них повернувся до своїх родин, і ми могли їх обняти і сказати дуже дякую. А поки, як дяку за мужність та віру в українську державність, від зірок подільські бійці отримують кошти у сумі близько 40 тисяч гривень. Усі гроші, обіцяють як організатори, так і посадовці краю, незабаром спрямують на закупівлю сезонних теплих речей. Хлопці потребують термобілизни, теплих спальників, теплого одягу, бушлатів, теплих штанів, дощовиків. Ну і ми, власне, зараз над тим активно працюємо. Потреби військових на цьому не закінчуються, а нестійке перемир'я наводить на невтішну думку про те, що бої за Україну таки затягнуться. І так організатори акції та чиновники звертаються до подолян із проханням не бути байдужими і підтримати тих, хто сьогодні не на життя, а на смерть стоїть за вітчизну. Зараз ми взагалі спостерігаємо тенденцію, коли той шалений запал волонтерства трошечки спадає. Цей спад, він негативно впливає на допомогу, тому що потреби аж ніяк не зменшились, потреби залишаються, власне, на тому рівні, які були, а по деяких позиціях навпаки збільшуються. Тому, знову ж таки, закликаємо людей бути такими ж активними, якими вони були влітку. Ми маємо зробити все можливе, аби хлопці не відчували ніяких проблем. Все для фронту, все для перемоги – це наше головне завдання. Тож не залишайте свої серця холодними в той час, коли на сході заради кожного з нас ведуться гарячі бої, закликають учасники акції. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, Віктор Кривий для інформаційного випуску.